Президент України зустрівся з прикордонниками Сумщини. Володимир Зеленський ознайомився з виконанням заходів із захисту та оборони державного кордону на території нашої області, яка має найдовший спільний кордон з Росією і щоденно обстрілюється. Глава держави перевірив готовність прикордонних підрозділів до можливої протидії ворогу. У рамках поїздки Володимир Зеленський також відвідав обласний центр, де провів нараду з керівниками збройних формувань, правоохоронцями та представниками обласної влади щодо безпекової ситуації.